Все переграється кардинально. Джо Байден оголосив про вихід із виборчих перегонів за пост нового президента США. Натомість всі ставки зроблено на чинну віце-президентку Камалу Гарріс. Чого очікувати від таких рокіровок та як прокоментував заміну конкурент чинного лідера штатів Дональд Трамп? Про це говоримо далі у свіжому випуску на каналі «Сейчас». Підпишіться, аби стежити за цією історією разом, і переходимо до справи. Чинний президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден завершив передвиборчу кампанію. Несподівана новина облетіла всі світові ЗМІ у неділю 21 липня. Одним із перших із посиланням на власні джерела про це написало агентство Reuters. У матеріалі йшлося про те, що американський лідер ще в ніч на суботу думав продовжувати гонку. Але в день у неділю ухвалив рішення не обиратися на другий термін. Згодом свою позицію політик виклав публічно у заяві, де він зазначив, що служити американському народу президентом для нього є великою честю. Пропоную короткий витяг із документу. І хоча я мав намір домагатися переобрання, я вважаю, що в інтересах моєї партії та країни, щоб я пішов у відставку та зосередився виключно на обов'язках президента до кінця свого терміну, зазначив він. Водночас заявив, що, незважаючи на вихід із передвиборних перегонів, залишиться очолювати Білий Дім до кінця свого терміну. Таким чином Байден дослухався до закликів своїх соратників і за 4 місяці до виборів відмовився боротися із Дональдом Трампом за право керувати провідною військовою та економічною державою планети. І нині, як пише видання The New York Times, відмова президента від участі у виборах під тиском його колег-демократів відкрила шлях новому кандидату, який мав кинути виклик колишньому президентові Дональду Трампу восени. Його висунув та підтримав сам Байден. Пост, де він запропонував кандидатуру своєї правої руки Камали Гарріс, цитую далі дослівно. «Сьогодні я хочу запропонувати свою повну підтримку і схвалення того, щоб Камала стала кандидатом від нашої партії цього року. Демократи, настав час об'єднатися і перемогти Трампа. Давай зробимо це», – заявив Байден. Цього тижня лідер США має виступити зі зверненням, де детальніше розповість про своє рішення та подальші дії. Очікується, що інші ветерани-демократи наслідуватимуть приклад і підтримують Гарріс. Про це заявив високопоставлений представник партії журналістам CNN. Зокрема, вже на бік демократки стали Білл і Хіларі Клінтон. А The Times зробило опитування, яке стверджує, що у Камали Гарріс – більше шансів перемогти Дональда Трампа на виборах президента США, ніж у чинного американського лідера Джо Байдена. Зі свого боку, і сама Гарріс заявила, що має намір балотуватися та здобути перемогу в президентських виборах від демократичної партії. Про це пише The Guardian. Нині вона обіймає посаду віце-президента США. У цій ролі Гарріс стала першою в історії темношкірою жінкою, а також першою жінкою азіатського походження. Важливо підкреслити, що Гарріс – не єдиний потенційний кандидат. Серед інших можливих кандидатур називали губернаторку штату Мічиган Гретхен Вітмер, міністра транспорту США Піта Бутіджіджа та губернатора Каліфорнії Гевіна Ньюсома. Останній вже заявив, що підтримує Гарріс, і голосування за кандидата має відбутися на з'їзді Демократичної партії, який відкриється у Чикаго 19 серпня. Цікаво, що буквально ще 2 тижні тому 81-річний Байден заявляв, що змусити його зняти кандидатуру зможе тільки Всевишній Господь. Однак його таки дотисли. Адже заклики вийти із президентських переговорів наростали весь останній місяць. Спочатку це було на рівні пересудів від журналістів та анонімних джерел, потім деякі багаті спонсори партії виступили вже відкрито. Слідом пішли конгресмени. Спочатку 20 з нижньої палати представників, а потім і демократи в головній палаті, Сенаті, пропонували Байдену зійти з дистанції. Прямий конкурент Байдена Дональд Трамп, коментуючи відсторонення із перегонів, назвав опонента найгіршим президентом в історії Сполучених Штатів Америки. Про це пише видання CNN. Водночас багато світових лідерів підтримали Байдена у його вчинку. Жорстким, але сильним рішенням назвав цей крок президент України Володимир Зеленський. У своєму дописі в соцмережі X глава держави написав, що Україна вдячна Байдену за його непохитну підтримку боротьби України за свободу, яка народу із сильною і двопартійною підтримкою у США була і залишається критичною важливою.
І ми поважаємо сьогоднішнє важке, але сильне рішення. Ми завжди будемо вдячні за лідерство президента Байдена. Йдеться у повідомленні. Так само схвалили рішення та висловили повагу, ба навіть захоплення Велика Британія, Німеччина, Іспанія, Ірландія, Норвегія. А як ви ставитеся до такого повороту подій? І чи є тепер у Камали Гарріс реальні шанси обійти Трампа? Напишіть свою думку у коментарях. Ставте вподобайки і не залишайте нас без своєї підписки, а свіжу порцію новин обіцяю вже незабаром. Тема переговорів з РФ активізувалася. Президент Володимир Зеленський не проти домовитися про мир із Путіним. Хоча на поступки в територіях йти не хоче та сподівається на надійну підтримку у цьому питанні частини світу. В інфопросторі з'явився новий план миру від колишнього прем'єра Сполученого Королівства Джонсона. Які його пункти та заяви президента Зеленського обговоримо тут і зараз. Залишайтеся з каналом «Сейчас», ставте вподобайку, підписуйтесь і до новин. З підтримкою союзників Україна може спробувати завершити гарячу стадію війни до кінця цього року. Про таке заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю BBC під час візиту до Великої Британії. При цьому президент зазначив, що цей план має бути спільним із партнерами. Це залежить і від їхнього бажання, щоб ніхто не грався у свої ініціативи закінчення війни. За його словами, партнери України мають тиснути на Росію, щоб Росія погодилася сідати і думати про закінчення війни. Цитую. Це не значить, що треба відвоювати силою всі території. Я вважаю, що сила дипломатії може допомогти. Якщо тиснути на Росію, я вважаю, що можна домовитися про врегулювання і дипломатичне. Проте керманич країни вважає, що старець з Кремля має за мету відтворити СРСР під його керівництвом. І це не означає, що йому потрібно подарувати третину країни, хоч він кидає в цю м'ясорубку велику кількість людей, якщо їх так можна назвати. При цьому він порівняв з нашими втратами. Ось що він каже. Я знаю, скільки людей ми втрачаємо щодня. Для мене це дуже важливе та болюче питання. На жаль, щодня бачу ці зміни. І вони не в позитивний бік. При цьому різниця між убитими та пораненими у нас із росіянами дуже велика. Якщо у нас один убитий на 6-8 поранених, то у них кожен другий третій, констатує глава держави. Від британського уряду, за словами Зеленського, він хоче отримати дозвіл на удари у відповідь західною зброєю на визнаній території Росії без обмежень по дальності. Він також заявив, що готовий працювати з будь-ким, хто перебуватиме при владі у США. За його словами, робота з Дональдом Трампом у разі його переобрання президентом США буде важкою роботою, але ми працьовиті. Він також прокоментував старе твердження Трампа про те, що він зможе завершити війну за 24 години. Зеленський зазначив, усі б дуже зраділи, якби війну вдалося завершити так швидко, але питання, якою ціною і хто її заплатить. Далі слова глави держави. Це означатиме просто зупинитися і віддати території і забути. Санкції знімуть, Путін отримає землю, зробить із цього перемогу. Ми ніколи на це не підемо, сказав Зеленський. Стосовно ворогів Зеленський відмітив, Путін дуже любить владу, а ще він безжалісний, що робить його небезпечним. Він підкреслив, що хоча Путін нічого не виконує власними руками, а дає накази, це не звільняє його від відповідальності. Я не вважаю, що у вбивць є якісь особливості. Це не про талант. Ми говоримо про вбивць. Вони різні. Є емоційні, а є дуже прагматичні. Я б сказав, що він прагматичний вбивця, каже Зеленський і додав стосовно переговорів. Якщо на другому саміті світу буде готовий план, якщо Росія готова обговорити цей план і домовлятися про закінчення війни, то ми будемо готові говорити з представниками РФ. І все одно, буде це Путін чи не Путін. Яка різниця? Якщо світ буде об'єднаний навколо України, ми говоритимемо з тими, хто все вирішує у Росії, переконує Зеленський. Тим часом екс-прем'єр Британії Борис Джонсон опублікував мирний план для України. Колишній урядовець пропонує відмовитися від кордонів 1991 року, залишивши Крим за Росією. Ввести особливі заходи щодо захисту людей, що говорять російською. Гарантується вступ до НАТО та ЄС. 70 тисяч українських бійців можуть замінити американців на базах США в Європі. А також відновлення відносин з Росією, які були за часів Великої Вісімки. Чи готові ви прийняти такі умови мирного плану від Джонсона? Напишіть про це у коментарях. Те, що Україна заговорила про переговори – ознака складної ситуації на фронті. Про це пишуть журналісти CNN. Видання вказує на те, що український президент спершу був проти переговорів з Росією до введення її військ з України.
а потім заявив про необхідність запросити РФ на другий саміт світу без дотримання цієї умови. Повзуче просування Росії змушує Україну проводити оборонні операції, а не готуватися до контрнаступу. Тим часом на Заході виникають питання про готовність США та Німеччини продовжувати вливати ресурси в конфлікт. Крім того, у коментарі CNN колишній посол США в Україні Джон Гербс помітив зміну тону Зеленського реакцією на те, що Трамп оголосив своїм напарником переконаного критика підтримки України Джей Ді Венса. Далі цитую. Можливо, Зеленський намагається достукатися до потенційного майбутнього адміністрації Трампа, наголосивши, що він готовий до переговорів доти, доки угода на столі буде справедливою, вважає він. Як один із критеріїв справедливості та стабільного світу, Гербс назвав прийом України до НАТО за підсумками конфлікту. Причому, за його словами, це була б перемога для нас, хоч і без повних територій. Не забули американські журналісти й про Путіна. Диктатор теж активізував свої заклики до перемовин, хоч і на своїх умовах, що схожі більше на нашу капітуляцію. Путін активізував свої заклики до переговорів, бо знає, що йому вікно можливостей може зачинитися. Припускаємо, що до цього йде, оскільки допомога, зброя та снаряди надходять в більшій кількості з травня. І хоч українці не проводять контрнаступ, проте вдається гальмувати просування росіян. Тож які ваші очікування від можливих переговорів? Чий план все ж спрацює? Чи може зійдуться якось десь посередині? Давайте подискутуємо про це в коментарях. Підписуйтесь, ставте вподобайку та тисніть на дзвіночок.